хочу особливі слова вітання передати від нашого ректора, професора Андрія Красуватого, і побажати, щоб наші випускники гордились тим, що вони закінчили найкращий заклад Західної України. Тож будьте щасливими, гарних вам подальших днів літа і надіємося зустріти вас 1 вересня на навчанні в магістратурі. Всіх вам благ! Я щиро сподіваюся і вірю в те, разом з усією нашою командою міжнародного, що ви гідно представлятимете у світі Інститут міжнародних відносин. Ви гідно представлятимете Західноукраїнський національний університет. Я надзвичайно горжуся, що я є директором такого класного, такого чудового Інституту міжнародних відносин. Вітаю вас щиро, любов!